зважаючи на більшу інформаційну документацію, доволі сумнівний проект про законність чи незаконність будівництва, а може сказати правоохоронці, контролюючи в сфері будівництва організації або ж суд. До останнього мешканці вже звернулися, проте процес розгляду може бути тривалим. Ми ж, як депутати обрані парламентом, повинні реагувати на прохання людей та ймовірні неправомірні будівельні роботи. Крім того, на місці проведення робіт неодноразово відбувалися почуті місцевих мешканців та агресивних хлопців спортивної зони. Лунала лайка про роззалякування. Прошу, сесія та мер звернутися до управління національної поліції Тернопільської області з вимогою забезпечити правопорядок на території Призолю та поряд ідентифікувати всіх учасників конфлікту, об'єктивно розслідувати факти погрози людям. На сесії ТМР звернутися до Державної архітектурно-будівельної інспекції Тернопільської області з проханням провести перевірку законності надання будівельних умов та обмежень щодо забудови ділянки у законі зведення будівництва,